Арнольд Шварценеггер взяв участь у доброчинному аукціоні, щоб привернути увагу до проблеми захисту клімату. З молотка в Австрії продають реквізит до фільмів з участю залізного Арні. Це, зокрема, шкіряна куртка головного героя «Термінатора», меч із Конана Варвара, а також картина авторства Сільвестра Сталоне. Шварценеггер давно підтримує екологічний рух. Ще на посаді губернатора Каліфорнії він підписав місцевий закон про зменшення на чверть викидів парникових газів у штаті.